Сухопутні війська оприлюднили відеознищення російського зенітного ракетного комплексу Тор М2 за допомогою ракетної системи залпового вогню ХІМАС. Про це повідомила 43-я окрема артилерійська бригада імені гетьмана Тараса Трясила, сухопутні війська Збройних сил України. Військові повідомляють, що на відео, посилання на яке в описі до цього відео. Ворожний зенітно-ракетний комплекс Тор М2 перебував на вогневій позиції, а потім покинув її. Після цього ціль була уражена українським Химас. Зенітно ракетний комплекс Тор це радянський та російський тактичний зенітний ракетний комплекс, призначений для вирішення завдань протиповітряної і протиракетної оборони на рівні дивізійної ланки.